волонтерки Ірини вдома завжди були собаки великих порід із родоводом. Жінка виховувала їх змалку, як власних дітей, навіть брала декретну відпустку. У 2014 році її увагу привернули повідомлення у мережі Facebook про песа Кузю, якого волонтери підібрали на вулиці у Дніпрі. Собака був сильно побитий. Його виходили і запропонували у хороші руки. Бажаючі прихистити Кузю одразу знайшлися. Таких було чимало. Проте згодом усі повертали песа назад. Чому з ним ніхто не може впоратися? З цим питанням Ірина звернулася до своєї подруги, у якої Кузя перебував тимчасово. Таня відповіла: абсолютно нормальна собака, просто дуже харизматична, не приймет ніяких ніжності і ласк. А він симпатичний достатньо, і всі к нему очень хотят его пощупать. Зрештою, волонтерка узяла Кузю до себе, і вже 3 роки собака живе з нею. Виховання песа стало для Ірини та її родини справжнім випробуванням. Звичайні методи дресирування не працювали. Кузя агресивно реагував на зауваження і демонстрував усі симптоми посттравматичного синдрому і контузії, розповідає господарка. Йому все одно на кого нападати. Крупный это мужчина, огромная собака, то есть ему абсолютно все равно, он безбашенный. Мы первое время его называли бандеровский пес Кузя, потому что он свою территорию, свою родину защищал до последней капли крови буквально. Только последний год вот он расслабился. Вот он уже понимает, что его никуда не денут, что он как земля за колхозом за нами закреплен. Родині Ірини знадобилося багато терпіння і розуміння, щоб знайти із Кузею спільну мову. Сьогодні жінка переконана, усі труднощі і негаразди у вихованні собаки були того варті. Такої радості при зустрічі, коли ти куди-то уїжджаєш і приїжджаєш, як від Кузі, от за всю мою життя ні одної собаки не було. Це якесь взагалі сумасшествие. Він улыбається, він ругається, він розмовляє, у нього він підпригиває. Тобто у нього стільки емоцій, що тебе захльостують на повал. Рік собаки – гарний привід, аби згадати, що ставитися до тварин можна із більшою відповідальністю і турботою. Хотілося б, щоб в год собаки, як можна більше собак, знайшли свій дом. Хотілося б, щоб як можна більше хазяїв цих собак відносилися до собакам, як не до собакам, а як члену сім'ї. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.